Всім великий привіт! Не думав я знімати такий ролик, но я вирішив зняти такий ролик, тому що вас чуть-чуть перестрахувати, бо тому що я завжди і завжди цікавлюсь чимось цікавим, якщо ще якась дуже гарна ціна, чому би не попробувати. Так що ви от дивитеся у мене зараз на скатерці от такі от смачні макаруни, да? Такий десерт, вроді дивишся, прям хочеться. І в даний момент я завжди теж, коли купую, я просто насолоджуюсь іменно цим десертом. І тут якось прекрасний момент, ну тут як прекрасний момент, часто я знаходжусь в інстаграмі, і там мені вискакує одна така от силочка на такі от смачненькі макаруни. Ось, я так подумав, а чому би не замовити і не попробувати? По-перше, дуже гарна була ціна. Ну, це попозже. Спочатку я вам покажу цю красоту. От, приходить вона в ось такій от коробочці. Така прям гарне дуже оформлення тут, да? І тут нам пишуть французькі макаруни, 4 смаки, без ГМО, тут вага у нас іде 400 грам. Це, виходить, в упаковочці у нас іде 28 штучок. Ну, якщо подивитися, якщо хто ходить в кофейню, да, іменно ви знаєте, що там також продаються макаруни, там вони, звісно, вже набагато великі, там, і коли ти їсиш, ти просто насолоджуєшся цими макаронами. Ось, а тут, я думаю, така гарна упаковка. 4 види смаків. І ще й плюс така гарна ціна – 250 гривень. Ну, як не взяти? От, ну, чесно, я думаю, що вони будуть по розміру набагато більші, чим вони є на самом ділі, тому що вони, бачите, йдуть такі маленькі. От, і які, взагалі, тут у нас присутствують смаки? Тут йде у нас топлене молоко. І також, ну, топлене молоко, я так розумію, що у нас йде іменно більшість зелене. Потім йде у нас жовте, це йде банан. От, і розове, я так розумію, що це йде у нас пломбір. І фіолетове у нас йде ожина. Ось, ну, що я можу вам сказати? Я, звісно, вже попробував, бо тому що мені, думаю, дуже цікаво ж попробувати, дуже ж і сильно захотілося, я прям відкрив, бачите, воно приходить все в клійоночці. Що можу сказати по поводу смаків? Де там топлене молоко? Де там банан? Де там пломбір? Де там ожина? Нічого зовсім. Навіть на це не намікає. Ні на який вкус. Ти його просто куштуєш, і таке відчуття, що просто їсиш якесь безе. Ось і таке, знаєте, конкретно засохше безе, тому що хто куштував макаруни, я думаю, всі ви прекрасно знаєте, що вони не повинні бути сухими. Вони повинні бути м'якими, вони повинні бути і кусатися дуже хорошо, і дуже вкусний крем. Ну, тут, я думаю, ви побачили, що тут крема цигіль-цигіль алюлю, бо тому що зараз я вам покажу. Ну, от, бачите, як тут багато крему. Як тут гарно так склеєно, взагалі просто, просто чудово. Ви там намічаєте крем? Де тут крем? Ви його бачите? Бо щось я його не бачу. Де тут кремушок? Де? Де він? Покажіть мені його. Да? Гарний крем, да? Дуже. І плюс, якщо зрівняти мою скатерку, да, тут видно, які макаруни. От, видно, що там є у нас прослойка, є у нас крем. А тут непонятне що. І по поводу, коли ви його будете куштувати, то зразу бережіть свої зуби. Бо тому що цими макарунами можна що робити? Забивати гвозді. Це просто повний треш.
Так, бачите, як тут крему багато. Бачите, ну прям крем шикардосний. І я ж говорю, що тісто на макарун, він зовсім не такий. Це більшість іде таке от безе. І коли ми його бачите, воно прям ламається, як безешка. Взагалі. І сам по собі, воно сухе. Воно просто сухе. І смака банана я не чую. Просто як ото якісь обичні, як вам сказати, просто обичні безешки, просто солодкі. І що хочу сказати, що дуже сильно солодкі. От, аж зуби зводить. Так що я остався зовсім недовольний такими макаронами. Бо тому що це не макарони, це бульдог з носорогом. Так що і за це я вирішив вам зняти такий невеличкий ролик. Щоб ви подивилися, і якщо вдруг вам в інстаграмі попадеться така рекламка, такі смачні, та ще й по такій дуже гарній ціні 250 гривень, ви просто проходьте мимо і навіть не заглядуйте, і навіть не пробуйте їх замовляти, і подумаєте, що це дійсно нормальні і настоящі макарони. Ні. Це конкретне фуфло. От. І його просто, я ж говорю, що можна просто так, знаєте, їсти безешку, тільки желательно з чаєм, щоб не так зуби зводило. І на цьому все. Так що розчарування немає слів. І тільки кольори різні, а смак одинаковий. Так що чотири смаки, все тільки в снах. От на цьому і все. Так що... Все, мої хороші, отак я вам показав. Ну, давайте ще теж покажу таку шикардос. Бачите, крема як багато. Просто. Просто багацько. Ну, давайте ще. Давайте всі пооткриваємо, щоб ви могли просто побачити. Щоб ви не подумали, що я тут виборочно щось вибираю. Боже, його навіть не можу відкрити. Де тут кремік? В якому місці тут цей крем? Господі, їх ще й, бачите? От. Так що такі шикардосні макаруни. Отак от. Немає слів, одні емоції. Так що все, дякую за перегляд. Надіюсь, було цікаво, інформативно. І на будуще будете знати, що такі макаруни лучше не купувати. Всім пока-пока, миру, добра і бережіть себе.